В ефірі Дніпро оперативний і це дайджест подій. У цьому випуску ви дізнаєтеся про карантин у місті, несвідомих мешканців, зміну руху громадського транспорту, страшну аварію у Новомосковську та багато іншого. Останні новини. За інформацією Департаменту охорони здоров'я міськради, у Дніпрі не зафіксовано жодного нового випадку захворювання на коронавірус. Результат обстеження померлого чоловіка на коронавірусну інфекцію негативний. Далі буде уточнюватись інформація. Де гальма? На Слобожанському проспекті сталося ДТП. Мікроавтобус почав скидати швидкість. Легковий автомобіль, який їхав за ним, не встиг відреагувати і врізався в нього. В результаті аварії ніхто не постраждав. Місце пригод. На перехресті вулиць Ульянова та Поля майже одночасно сталися дві аварії. В одній фура повертала та не помітила легковий автомобіль. У другій, трохи далі, зіштовхнулися мікроавтобус та позашляховик. Правоохоронці з'ясовують обставини обох ДТП. У подіях ніхто не травмувався. Чисте місто. Незважаючи на карантин, у місті триває боротьба зі стихійними сміттєзвалищами. Наразі їх близько 300. Одне з них знаходиться на перехресті вулиць Чугуєвської та Юрія Кондратюка. З цього стихійного сміттєзвалища було вивезено 715 тонн відходів, щоб ви розуміли. Що це за відходи? Це відходи побутові, будівельні. За 2019 рік було ліквідовано 73 стихійних великих сміттєзвалища, які утворені населенням. Транспорт не для всіх. Від сьогодні у Дніпрі громадський транспорт курсує лише для працівників критичної інфраструктури. Це медпрацівники, співробітники правоохоронних органів, продуктових магазинів, поштових служб, автозаправок, соціальних служб та інші. Вони зможуть безкоштовно користуватися маршрутками за наявності спеціальних квитків. Несвідомий скандаліст. Незважаючи на зміну у роботі транспорту, залишаються ті, хто все одно намагається прорватися без спеціальної перепустки. Чоловік похилого віку проігнорував нові умови перевезень, сів у трамвай та почав сваритися з контролером, який вічливо попросив пенсіонера вийти. Звертаємо вашу увагу на те, що люди похилого віку найбільш вразливі до коронавірусу. Медики закликають літніх громадян без необхідності не виходити на вулицю і залишатися вдома. Оперативне вирішення проблеми. Багатоповерхівка залишилася без води через пошкодження системи водопостачання. Зранку біля будинку 70А по вулиці Слобожанській з-під землі била вода. На місце терміново викликали комунальників для ліквідування проблеми. Спеціалістами при виїзді на місце було встановлено, що це повреждення на воді холодного водоснабження на дом. Також було прийнято рішення не устраняти текущим ремонтом повреждення, а замінити повністю воду на дом. Не помітив. Зранку на вулиці Образцова сталася аварія. За попередньою інформацією, водій автобуса повертав наліво, не помітив легковий автомобіль та зім'яв його. У ДТП ніхто не постраждав. Поліція з'ясовує обставини події. Програв ухованки. Вночі у на перший погляд покинутому авто поліцейські побачили чоловіка, який ховався за сидінням водія. Щоб з'ясувати причину дивної поведінки громадянина, правоохоронці трохи відійшли від транспортного засобу. За кілька хвилин машина рушила з місця на великій швидкості. Водій намагався втекти, але не впорався з керуванням і врізався купу ґрунту на узбіччі. Втікач був у стані алкогольного сп'яніння. На чоловіка склали 4 адмінпротоколи та відсторонили його від керування. Фатальна зустріч. У Новомосковську сталася серйозна аварія. Автомобіль «Шкода» виїхав на зустрічну смугу і на швидкості врізався у ВАЗ. В результаті водій другої машини загинув на місці. Тіло довелося вирізати із понівеченої автівки. Другого кермувальника разом із двома пасажирами госпіталізували. Серед постраждалих – 6-річна дитина. Жми колокольчик и подписывайся на канал Днепр Оперативный. Стань частью нашей команды. Присылай в Телеграм Днепра Оперативного новости, фото и видео резонансных происшествий. Будь в центре событий большого города.